Наша зброя – це правда. Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV. Тільки перевірена інформація. Переконливі факти. Як це було, дивимось далі. «Єдині новини» в центрі подій. Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Мої вітання. Бельгія до 2025-го передасть Україні винищувачі F-16 і допомагатиме з технічним обслуговуванням. Також навчатимуть українських пілотів. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Кро під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Обговорили співпрацю в оборонній сфері. Бельгійський прем'єр запевнив, що і надалі підтримуватимуть Україну у боротьбі з російським агресором. Ви боретеся з Кремлем за демократію, свободу і верховенство права. Бельгія надаватиме Україні допомогу в три конкретні способи. Військова підтримка, запровадження ефективних економічних санкцій, а також заснування українського фонду на 1 мільярд 700 мільйонів євро. Президент України Володимир Зеленський подякував Бельгії за приєднання до коаліції винищувачів. Зазначив, що Київ і Брюссель активно розвивають співпрацю в ІТ-коаліції та разом працюють над реалізацією кількох пунктів формули миру. І вже відчутно, що Україна одного дня буде повноправним членом і Євросоюзу, і НАТО. Також Зеленський подякував бельгійському прем'єру за активну допомогу в заморожуванні активів російських бізнесменів та їх використання для компенсації шкоди від ракетних ударів країни-агресорки. Є конкретні механізми. Важливо, що Бельгія стала першою країною, яка започаткувала таку практику використання заморожених російських активів на підтримку захисту від російського терору. Кошти будуть спрямовані на безпеку. Годину тому росіяни атакували ракетами Полтавщину. За даними обласної військової адміністрації, вибухи лунали в Миргородській громаді. Попередньо влучань в житлову або критичну інфраструктуру не зафіксовано. Інформації про постраждалих також немає. Водночас у ці хвилини ракетна небезпека оголошена на Сумщині та Харківщині. Активізація ворога в районі Авдіївки. Напередодні на цій ділянці фронту загарбники пішли в масштабний наступ, який посилили штурмами і на Луганщині, та на сході Запорізької області. В ранковому зведенні нашого генштабу уточнили, ворог на Авдіївському напрямку наступав силами трьох батальйонів, застосовував танки та бойові броньовані машини. Втім, наші захисники відбили всі атаки і не допустили втрат рубежів та позицій. Значне загострення та запеклі бої на Авдіївському напрямку тривають вже четверту добу. Нині наші захисники надалі застосовують тут оборонну тактику. Тим часом міжнародні аналітики вважають, що таким чином росармійці намагаються відтягнути сили Збройних сил України від роботиного на Мелітопольському напрямку, де нині в нас є частковий успіх. У Генштабі констатують, на цій ділянці фронту сили оборони України продовжують контрнаступ і покращують своє тактичне положення. На Донеччині під час обстрілу Красногорівки під Донецьком загинула одна людина. Ще двоє жителів регіону зазнали поранень. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупаційні війська напередодні били майже по всіх прифронтових містах і селах, цілили росіяни з градів, ураганів і артилерії, активно використовували безпілотники. Під вогнем опинилося 16 населених пунктів. За даними правоохоронців, ворог пошкодив зо 20 об'єктів інфраструктури. Російське залізяче розбило приватні будинки, багатоповерхівки, залізничний вокзал і котельню. Напередодні з гарячих точок силовикам вдалося евакуювати 51 жителя регіону. Російські терористи обстріляли поминальну процесію в передмісті Херсона, атакували з дрона, поцілили в ритуальний транспорт. Відомо про трьох поранених чоловіків, один в важкому стані в реанімації, кажуть у Херсонській міській військовій адміністрації. Перед цим вранці окупанти вдарили по селу в Береславському районі, поранено пенсіонерку, яка була на своєму подвір'ї. Жінка в стані середньої важкості в лікарні. За попередню добу окупанти 82 рази обстріляли регіон. Випустили понад 400 снарядів по житлових кварталах, влучили в навчальний заклад та територію сільгосптовариства у Береславському районі. За минулу добу в області один поранений цивільний житель.
Сьогодні зранку у Брюсселі відбулося 16-те засідання контактної групи з питань оборони України. Вперше там наживо виступив президент України Володимир Зеленський. Світові лідери оголошують нові пакети допомоги і обговорюють, як спільно підтримати Україну, щоб пережити зиму. Розповідає Наталя Луценко. Перший особистий виступ Володимира Зеленського на контактній зустрічі у форматі «Рамштайн». Президент насамперед подякував за віру союзників в Україну. Каже, неможливо визначити, скільки ще днів доведеться боронити незалежність нашої держави, але остаточно можна сказати, Путіну Україна не дістанеться. Росія не зможе собі дозволити нову гонку озброєнь, а демократія може і має виграти цю битву. За його словами, ці речі – пріоритет для всіх, не лише для українців. Насамперед Зеленський закликає світ підтримати нашу державу перед зимою, яку Путін вже звик використовувати як зброю. Одна з найнагальніших битв при цьому – битва проти ключового інструменту Кремля. Його найбільшої збоченої гордості – гордості терориста. Минулу зиму Росія хотіла перетворити на зброю проти нас, знищуючи наші електростанції та мережу постачання. Я вдячний кожній країні, кожному лідеру, які допомогли нам з ППО та енергетичним обладнанням. Це дійсно був порятунок життя наших людей. Очевидно, що цієї зими Росія спробує повторити ту тактику, але зробивши певні висновки і збільшивши терористичні зусилля. Зверніть увагу, під час нападу на Ізраїль терористи завдали цілеспрямованого удару по одній з найбільших електростанцій в регіоні. До минулої зими, коли Росія зробила ставку на таку тактику, інші терористи не робили подібного в рамках таких нападів. За словами президента Зеленського, зараз вкрай важливо, щоб на фронті не було пауз, адже вони дають змогу перезавантажитися росіянам. Для цього необхідне безперервне постачання зброї Україні. Така ситуація нині на передовій, в якій необхідно давити без жодних пауз. Необхідно розуміти принципи ефективної оборони. Оборона не має дозволяти противнику зупинятися і відновлюватися, обирати нові тактики. Підтримка України Сполученими Штатами буде непохитною у будь-яку пору року, у будь-який шторм, сказав міністр оборони США Ллойд Остін. Він оголосив про новий пакет підтримки нашій державі на 200 мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети класу «Повітря-повітря» ближнього радіусу дії. Також офіційний Київ отримає боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові ракети ТОВ. Остін наголосив, що коаліції можливостей для України мають розширюватися та включати не лише «Леопард» та F-16. Ми тут, щоб заглиблюватися ще глибше, щоб закрити найнагальніші потреби України, особливо у ППО та боєприпасах. Я з нетерпінням чекаю новин про нові пакети підтримки, які готують багато країн. Ми також просимо країни організувати чергові коаліції, що виходять поза створені платформи, які будуть закривати нагальні потреби українців. Перед засіданням у форматі «Рамштайн» у Брюсселі Зеленський зустрівся з очільником НАТО Єнсом Столтенбергом. За словами Генсека Альянсу, організація мусить привести у дію довгострокову програму щодо України, аби історія з нападом Росії не повторювалася. Генсек заявив, що Україна передусім потребує засобів протиповітряної оборони, щоб не лише пережити зиму, але й надалі розвиватися як держава. Протиповітряна оборона має вирішальне значення для захисту міст, економіки, критичної інфраструктури України. І це допомагає їм допомагати самим собі. Тому що їхня економіка може функціонувати, тоді все може працювати в Україні. Це допоможе українцям також виробляти, торгувати, функціонувати як нормальна країна. І це збільшить їхню здатність фінансувати та самостійно забезпечувати боєприпасами для війни. Усі союзники погоджуються, що Україна стане членом НАТО, наголошує Столтенберг. Також на його переконання, Києву важливо співпрацювати з провідними виробниками озброєнь для впровадження стандартів Альянсу. Генсек НАТО наголосив, що Збройні сили України знову і знову перевершують очікування, адже Україна повернула під свій контроль 50% території, які захопили загарбники в лютому минулого року. Наталя Луценко, Факти, ICTV, Єдині новини. СБУ і Нацполіція затримали зловмисника, який хотів підірвати декілька АЗС у Харкові. Затримали його під час закладання вибухівки під'ємність з газом на одній з харківських автозаправних станцій. Вибуховий пристрій, 2,5 кілограми пластиду та годинниковий механізм з електродетонатором було одразу деактивовано. Зловмисником виявився екс-співробітник розформованої міліції, якого завербувало російське ГРУ. На його рахунку підрив колії на залізничній станції та вибухи на двох місцевих автозаправках. Саморобні вибухові пристрої він збирав у матері і зберігав у схороні в лісі.
Від початку повномасштабної війни Служба безпеки України вже викрила понад 60 священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату, які працювали на Російську Федерацію. А деякі з них ще й продавали зброю та дитячу порнографію. Такі випадки постійно потрапляють у новини, але вони досі не переконали народних обранців ухвалити урядовий законопроект, який забороняє діяльність релігійних організацій, центри яких розташовані у країні-агресорці. Що і хто заважає депутатам проголосувати за такий важливий і вкрай необхідний документ в нашому сюжеті? Не виносився в зал, тому що досі немає чіткої впевненості, що він набере необхідну кількість голосів. Голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв підтверджує нещодавні слова спікера. У залі під куполом поки немає достатньої кількості голосів, аби ухвалити зареєстрований ще 19 січня урядовий законопроєкт про заборону релігійних організацій, центри яких знаходяться в Росії. Якщо він провалиться в залі, то це буде сприйнято як поразка української політики в цій сфері. І, безперечно, ворожа пропаганда зраділа би дуже. Законопроєкт пропонує спершу висновок Держслужби з етнополітики та свободи совісті про приналежність релігійної організації до центру в Росії. Далі служба видає припис для виправлення ситуації. І якщо цього не відбувається за певний час, позов до суду. І вже служителі Фоміди надають остаточний вердикт. Кожній релігійній організації, релігійному об'єднанням в Україні були заборонені зв'язки з релігійними центрами в країні-агресорі. Іншого шляху немає, і відповідно це б значно підсилило позиції української держави і українського суспільства. Та попри це депутати фактично заблокували ухвалення закону, якого вимагає суспільство і про який неодноразово згадував Володимир Зеленський. І причин такої поведінки депутатів є декілька. Впевнена головна редакторка видання «Лівий берег» Соня Кошкіна, яка роками висвітлює релігійну тематику і ситуацію в українському православ'ї. У депутатів пріоритеті військові, економічні, євроінтеграційні та бюджетні питання. А релігійні, дискусійні та складні, вони всіляко затягують. Вони говорили, що ось є законопроекти, які від нас вимагає Євросоюз, і ми зараз не можемо ризикувати. Ми маємо з ними розібратися. Коли ми закінчимо з ПДФО, тоді ми візьмемося за УПЦ-МП. Але правда є в тому, що таким чином тягнути можна безкінечно. Кошкіна впевнена, монобільшість вже давно перестала існувати, і важливі закони без голосів депутатських груп та опозиційних фракцій ухвалити дуже складно. А ще у «Слузі народу» є щонайменше десяток депутатів, які не просто віряни Московського патріархату. Були випадки, коли вони дзвонили своїм колегам і говорили, що якщо ти проголосуєш, тебе Бог прокляньот, у тебе ребенок заболіє. І людина, яка далека від релігії і розуміє важливість цього закону і готова його підтримати, вона десь, звичайно, розуміє, що це маячня. Такі погрози, а з іншого боку, вона замислюється, як в тому старому анекдоті, що якщо Бог є, то нащо з ним сваритися. У парламенті почали збір підписів і вже заявили, що зібрали 226 охочих проголосувати за цей важливий закон. Кнопку «За» готові натиснути всі опозиційні фракції і чекають на такий же крок і від колег з монобільшості. Зараз питання в переконанні «Слуг народу» в тому, що все-таки це є питання національного значення, це не є питання втручання в якісь там релігійні настанови. Держава просто має реагувати на те, що в Україні досі діє фактично п'ята колона, яка підпорядковується російській церкві, яка, на жаль, є одним із центрів впливу на українське суспільство. Вплив російської церкви на українське суспільство та політиків тривав десятиліттями. Зібрані підписи – це ще не гарантія проголосованого закону. Тому наші спецслужби ініціювали і вже зареєстрований законопроєкт, який дозволить ефективніше боротися з кремлівськими агентами в рясах і проповідувачами «руского міра». Питання ворожих впливів, які розповсюджуються через певні релігійні організації, буде вирішено в той чи в інший спосіб. Бо це вже не про церкви, взагалі, навіть не про релігійні організації, а про контррозвідку і боротьбу контррозвідки з ворогами. Який з двох законопроєктів депутати ухвалять швидше, ймовірно, побачимо вже в жовтні. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Євген Задоя, Ігор Шатайло. Факти ICTV. Єдині новини. На цьому це всі новини. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, добрий день. Підхоплює ефір. Добрий день, Оксано. Зараз із перших вуст дізнаємося.